Сторінка 96, юнит 8, 8-6. Світим, вправо на ноги. Нам тут потрібно вповнити вираз гейм, світлі. Далі потрібно поставити слова в правильному порядку, щоб у нас вийшли речення. Вот, sugar, I get it. I understand now. Darling, do you get it? I get it. Do you know what I'm sorry. I don't understand the essay. Darling, do you know email. Тут у нас буде it. Right. Що ж таке? Допомогу. Ступня потрібно доповнити. Do you know what I mean? Alright. Let's see. Stand. What? Потрібно вибрати правильну відповідь.